Що відбувається біля столичних станцій метрополітену? Зупинки, які там розташовуються, перетворилися на нелегальні автостанції, звідки щодня відправляються сотні приміських маршрутів. Люди чекають посадки на тротуарі, а перевізники займають для стоянки приватні парковки під шляхопроводами. Яку проблему це становить для міста і як її можна вирішити, дізнавався Святослав Тромса. Ця парковка поблизу станції метро Позняки все більше нагадує імпровізовану автостанцію. Тут на відстій зупиняються не лише таксисти, але й приміські перевізники. І прямо зараз от величезна черга людей чекає на чергову маршрутку з Києва до Переяслава. Такі маршрутки користуються популярністю у тих, хто мешкає у передмісті. До прикладу, проїзд до Борисполя тут коштує на 10 гривень дешевше, ніж у офіційних перевізників. Маршруток номер 318 і 316. Та є ще низка переваг для пасажирів. Про це розповіла моя колега Юлія, яка щодня їздить на роботу до Києва з Борисполя. Зазвичай вона ловить попутки, але якщо обирати маршрутку, надає перевагу міжміським. Бориспіль знаходиться на трасі, тому дуже часто можна побачити там, наприклад, Яготин, Київ, або Березань, Київ, або якісь інші маршрутки. Зазвичай комфортабельні, вони не завжди заповнені і можна сісти і не стояти. Ну і довозять вони відповідно до метро, і це може бути метро, і там все по Зеленій гілці. І Бориспільська, і Харківська, і навіть Позняки. Людям, які, наприклад, працюють на Позняках, їм вигідніше сідати в таку маршрутку і їхати до Позняків, щоб не платити ще плюс 8 гривень на метро. У спробі задовільнити бажання пасажирів міжміські автобуси перетворили парковки біля метро на нелегальні автостанції. Їх можна побачити на Позняках, Харківській, Либідській, Теремках і площі Тараса Шевченка. У Верховній Раді запевняють, це порушення законодавства. Ніхто не говорить про те, що не треба використовувати ці маршрутки. Ми говоримо про те, що ці маршрутки мають відправлятися з обладнаних автостанцій. І люди мають відправлятися з комфортом. Розумієте, не можна тут стати, поставити спринтера і сказати, давайте ми їдемо на Харків чи їдемо на Одесу. Ну, це точно не відповідає. Ми, по-перше, будемо порушувати вимоги закону про транспорт. По-друге, ну, немає ніякої інфраструктури. За даними з відкритих джерел, у Києві функціонує близько 20 приватних і комунальних автостанцій, де мають зупинятися міжміські автобуси. Втім, чимало перевізників обирають станції метро. Як стверджує один із диспетчерів, такі місця стоянки прописані навіть у паспорті маршруту. Переясно, є автостанція в нас. Є автостанція, все нормально. А тут просто в Києві, ну, просто, ну, є де машини поставити, є типу як погрузочне місце, а тут типу виходить, добираємо пасажирів. У години пік зупинки біля станції метро часто перевантажені через величезну кількість міського і міжміського транспорту. Ще гірша ситуація під час повітряної тривоги. Але перевізники пояснюють, метрополітен слугує укриттям, тому зупинятися там – це турбуватися про безпеку пасажирів. Жодна автостанція не може не надати можливості безпечного перебування на своїй території. Що стосується перевантаження шляхів, ну, цим повинна займатися патрульна поліція, якщо вони здійснюють перешкоди. Але вирішити цю проблему можна таким чином, що перевізник повинен самостійно здійснювати пошук місця для відстою свого транспорту і подавати його безпосередньо на відправлення. Натомість у Верховній Раді пропонують вирішити проблеми інакше – збільшити штрафи для перевізників. У лютому зареєстрували відповідний законопроєкт. Зокрема, за зберігання транспортних засобів поза встановленими місцями їх стоянки накладатимуть штраф в розмірі 1700 гривень. На думку депутатів, Національна поліція та Державна служба з безпеки на транспорті має посилити контроль за діяльністю перевізників. Достатньо перевести нелегальних автотранспорт на ці автостанції легальні. І, відповідно, за ці кошти і автостанції державного значення, і комунального значення, і приватного зможуть розвивати інфраструктуру, надавати додатковий сервіс і, відповідно, страхувати пасажирів, сплачувати офіційно податки. Поки законопроєкт ще на розгляді, перевізники продовжують працювати, як і раніше. Власне, і самі пасажири не проти цього, адже для багатьох жителів передмістя
передмістя, такі маршрутки – один із найзручніших видів транспорту. У мене взагалі варіантів небагато. Якщо їхати попутками, то вони теж, ну, в принципі, нелегальні, так само, як і ті маршрутки, які йдуть через Бориспіль, да? Які зупиняються, можливо, і в Борисполі, і в Києві нелегально. Але вибираючи між комфортом і швидкістю, і легальністю, то я все-таки виберу комфорт і швидкість. Святослав Тромс, Олексій Баклайкін, Сергій Приходько, телеканал «Київ».